Як не захварець. Джонні, паглядзі! Што гэта? А дзе Чарльз? Сёння дома, ён захварэў. Эх, шкада. На выхадных я еду ў Брумсленд, не магу дачакацца. Брумсленд? Ага. Буду катацца на горках, кіраваць машынай. Вау, як крута! Осторожно, Джонні! Вось агіда! Пробач, Пітер! Хочей би туди! Что с тобой, Джин? Усіх з вертанням! Мне подобається пятачок, такі потешний! Джин, тобі не добра? Джин, ти простила? По городе ходить некий вирус! Ты малайчына, что надела маску. Дякуючи ёй, хвороба не будет распаўсюджвацца ў паветры. Гучыць разумна? Выдатна, бо для тебе так само есть маска. А, не, дякуй, я не хворы. Да ладно, просто надень, Хелли. Не, я не хочу. Хорошенькі. Не! Трымай, Пітер. Файны пас. И гол. Ура! Джонні, я забіў. Пітер. Я, напевно, пойду до дому и прилягу. Ты что, так хутко стомился? Так, убачимся. Джонні зусім не у форме. Пітер, ты с нами? Вядома. Хай почнется гульня. Мама, я дома. Так, я бачу. Як класно, мама, пригожая. Не так хутко. Спочатку помыть руки, потом помыю. Пітер! Мама приготовила, каб узяць у Брумсленд завтра. Я только парочку. Пітер! Хочу в зоопарк и на фейерверки. Добро, что чакать только до завтра. Нарешті, дочакаться не могу. Не верится, что мы уже едем. Лепшага дня выбрать было немагчыма. Роберт, ты усё узяў? Я узяў кошык за обедом и яшчэ камеру. А плед? О-оу, хвилинку, Соніка. И так кожны раз. А? Пітер, ты простыў? Не, мне просто цудоўна. Правда? Так, вядома. Вось, давай мне, я довязу. Бачыш, я у парадку. Ну чому мне так млосно? Коли приедем, повинна стать лепей. Теперь и плед с нами. Пітер! Да поможите! Пітер! Что здарылася? О, не, осторожно! Пітер! Пітер! Ён падхапіў прастуду. Я ўжо дала яму патрэбныя лекі. Дзякуй, Эмбер! Брумсленд! Брумсленд! Хай адпачне пару дзён, яму будзе лепш. Добра. Я
Як приємно вийти на вулицу. Добрий день. Вітаю, Пітер. Вітаю, Ембер. Як ти почуваєшся? Після відпочинку мені стало значно легчей. Більше ніколи хворіти не хочу. Єсть просте правило, як продухиліть простуду. Правда? Коли вакол ходить вірус, треба носити маску, каб не розповсюджувати його. Мийте руки і чистіть зуби. Так застанетеся у безпеці, навіть коли чогось екраналіся. Коли одягатися не по надвор'ї, ваша імунна система може ослабнути. Надягайте теплі речі, коли холодно. Коли чхать собі у руку, перенесіте хворобу на все, чого кранаєтеся. Закривайте рот внутрішнім боком локтя. А коли захвореєте, то відпочивайте і пійте шмат вадкості. Зрозумів? Так, Ембер. Мама, а зараз поїдемо в Брумсленд? Тобі докладно добре? Відомо, на 100%! Напевно, недзе на 80. Ні, мама, мені лепей! Гэта просто алергія! Щиро дякуємо клубу кемлівих діток «Желжик», Валеру Мятельському, Сергею Одянцу, Лявону Спіридонову, сям'ї Анфімових, Максиму Кузьмічу, Матію Маланці Яліні Ваяйковим, Віту, Сергею Єніну, Вітушці Ірині і усім фундаторам за підтримку.